громадська організація «Національний альянс» запрошує тебе взяти участь у патріотичній грі «Звитяга-2015». Головна мета «Звитяги» – випробувати себе та перевірити, чи зможеш ти боронити Україну. Гра присвячується побратимам, які гартувалися на «Звитязі», а тепер захищають кордони нашої батьківщини. У грі відтворюється структура та звичаї української повстанської армії. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя. Тому на «Звитязі» діє заборона на алкоголь та тютюн. Хочеш помокнути у болоті, погодувати комарів і відчути справжній дух побратимства? Гайда з нами! Повір мені, на «Звитязі» буде просто круто. Ти поживеш справжнім повстанським лісовим життям без інтернету та онлайн-ігор. Я на «Звитягу»!